Вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. Це проект «Політика UA». Далі про актуальну політичну ситуацію поговоримо із гостем нашого включення. У найближчі 20 хвилин це політичний експерт, генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель. Пане Олексію, раді вас вітати. Доброго ранку. Пане Олексію, ну передовсім, звісно, нам цікава ваша оцінка і аналіз парламентської роботи, але перед тим дозвольте поцікавитися вашою оцінкою останніх рішень Ради національної безпеки та оборони. Скажіть, чи підтримуєте ви таку активізацію санкційної політики? В будь-якому разі підтримую, по-іншому сприймати не можна. І впродовж багатьох останніх років я завжди публічно говорив про те, що сприймаю і Віктора Медведчука як ворога, тобто людина, яка швидше звіряла свій порядок денний своєї політичної сили з Російською Федерацією, з державою-агресором. І однозначно це рішення можна підтримувати, ну принаймні, якщо в емоційному плані, то виключно позитивно. Але якщо рахувати прагматично і дивитись прагматично, то хотілося б бачити системну роботу про протидії російській пропаганді, російському впливу. І ця робота повинна здійснюватись не лише на рівні там спортмайстера, там інших торгівельних мереж, а більш системно, починаючи від там книговидавничої справи і закінчуючи різного виду бізнесами. Тому що подібних спортмайстерів в лапках є надзвичайно багато. І якщо ми просто будемо протидіяти російській пропаганді, вмикаючи-вимикаючи кнопки російських телеканалів, то знову ж таки це може нагадувати таку гру переливання з однієї посудини в іншу посудину. Тобто ми бачимо, що рейтинги одного з російських телеканалів зросли в 4 рази після того, коли було закрито інших кнопок. Тобто все-таки РНБО має проводити системну роботу, швидше не РНБО, тому що там принаймні ми бачимо в публічному прояві, що є розуміння цієї проблеми. Швидше йдеться про Офіс Президента. Пане Олексію, а чи є сьогодні передумови вважати, що така системна робота, вона якраз таки і розпочалася? Немає передумов вважати, тому що на Банковій взагалі не розуміють словосполучення «системна робота». Це така природа, це характеристика цієї владної команди, що вони діють відповідно там до медіаприводів, до того, наскільки цікаві, нецікаві рішення, і це проявляється в усьому. От, скажімо, ви згадували про законодавчу роботу, ми бачимо, що сьогодні є дуже серйозні протиріччя у владному трикутнику Офіс Президента, Уряд і Верховна Рада України. Тобто дуже часто вони працюють між собою не як одне ціле, а як конкуренти або як вороги. Тому що склалась просто унікальна ситуація, вперше в українській історії є монобільшість, є призначений монобільшості уряд, і здавалося б, при чіткому плані дій парламент може робити просто дива. Але якщо ми подивимося детально і будемо аналізувати офіційний, скажімо, портал Верховної Ради, проаналізуємо прийняті рішення, то ми побачимо дивну ситуацію. Скажімо, наша організація проводила аналіз, ми побачили, що за 9 місяців 2020 року парламент підтримав лише 7% урядових законопроєктів. Це багато чи мало? Це катастрофічно мало. Це катастрофічно мало, тому що, ну, до прикладу, попередній уряд Олексія Гончарука, там була підтримка в районі 20%. Ну, принаймні, ми говоримо про менший період часу, але цілком коректно порівнювати. Уряд Гройсмана і уряд Яценюка там становили подібні показники в районі 30-35%. І то ми критикували при цьому уряд Гройсмана, говорили, що це малий відсоток, тому що в умовах парламентсько-президентської моделі саме уряд має стати головним центром не лише реалізації рішень, але й розробки, законодавчої розробки рішень. А зараз ми бачимо, що працюють у форматі ворожнечі. Це ненормальна ситуація. Це впливає в тому числі на якість законодавчих рішень. От я наведу маленький приклад. Пригадуємо квітень минулого року, коли приймали так звані антикоронавірусні законопроекти. Тобто законопроекти щодо підтримки бізнесу, законопроекти там щодо сплати податків, відтермінування і так далі. Цілком природні, що такі законопроекти найкраще могли розробити в Кабінеті міністрів. Їх розробили, тому що в Кабміні є найкращі фахівці. Це різноманітні міністерства і відомства Кабінету міністрів.
Але парламент відкидає ці законопроекти і приймає схожі авторства народних депутатів. Ну, депутати не могли в короткий період часу розробити кращі законопроекти, аніж Кабінет міністрів, тому що вони для цього не мали інструментарію, не мали фахівців, не мали даних. Але це показує нездорову ситуацію, коли в гонитві за авторством законопроекти, в гонитві за тим, щоб протиставити себе Кабінету міністрів, можливо, комусь щось довести там і так далі, ми бачимо суттєве зниження, в тому числі, якості проєктів законодавчих. Пане Олексію, а для кінцевого результату це також має поганий вплив? От, зокрема, цю закономірність, яка, ну, на перший погляд, не така помітна, чи то уряд вніс законопроект, чи то президент, чи то народний депутат, кінцевий результат, він також погіршується? Кінцевий результат погіршується однозначно, тому що ми отримуємо закони гіршої якості. Тому що навіть там найбільш досвідчені народні депутати окремі проекти законодавчих актів не можуть розробити краще, ніж фахівці Кабінету міністрів. Тому що це питання цілком об'єктивне, це питання доступу до інформації, це питання там спільної координації роботи і так далі. В цьому є проблема. Але також я вбачаю проблему, коли парламент приймає законопроекти сумнівної актуальності. От якщо говорити дуже м'яко, скажемо, що це сумнівна актуальність. От давайте я наведу один із прикладів, коли близько місяця тому, чи кількох місяців, пригадуєте, на Харківщині була жахлива трагедія, коли близько 15 людей загинуло в пожежі, це люди старшого віку. І тоді я пригадую, що хтось із монобільшості чи з Кабінету міністрів, вони заявили про те, що ми негайно вносимо на розгляд парламенту пакет законопроєктів, який дозволить покращити якість законодавчої бази, що регулюється роботи Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто ми вирішимо проблемні моменти законодавства тощо. І після цього проходить уже місяць чи два місяці. Всі про цю історію забули, тому що інформаційної події вже немає, про це всі забули. І натомість парламент зосереджується на законопроектах, які... Пане Олексію, а чому так відбувається? І чи має от парламент якраз таки бути тим, хто гасить такі пожежі? Чи все ж таки парламент це більше така системна, довготривала робота? Проблема взаємодії Кабінету міністрів і парламенту, проблеми невміння розставити пріоритети – це проблема не лише парламенту цього скликання і не лише цієї монобільшості. Ми пригадуємо парламенти попередніх скликань, було точно те ж саме. Стається, не дай Боже, якась трагедія, відразу ми приймаємо заяви, латаємо законодавчі дірки і так далі. Але вийти на системну роботу вдається дуже-дуже рідко. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про актуальні законопроекти, це мають бути законопроекти, які стосуються підтримки Збройних сил України, протидії держави-агресору і законопроекти, які спрямовані на життя і здоров'я громадян України. От для мене було дивно, коли в парламенті були борги щодо законопроектів, які стосувалися трансплантації органів, від чого могли залежати життя і здоров'я громадян. А в той самий час парламент приймає законопроект на підтримку кінематографії. Я розумію, що представників кінематографії зараз багато при владі, але це не означає, що потрібно вибудовувати саме такі пріоритети. Тобто оця проблема розставляння пріоритетів, вона була завжди. Але попередня владна команда, принаймні, було розуміння цієї проблеми. І я пригадую, що свого часу навіть Кабінет міністрів пропонував і розробляв спільний план законодавчого забезпечення реформ. Тому зараз дуже важливо зрозуміти для «Слуг народу» і для Офісу президента, що уряд будь-який не зможе бути ефективним до того часу, поки він ворогує з парламентом. Зараз вкрай потрібно спільний план законодавчої роботи. Або, як це має місце в багатьох країнах світу, спільний план роботи уряду і парламенту. Скажімо, в окремих країнах немає плану дій уряду, є спільний план разом з парламентом. Це може бути план законодавчого забезпечення реформ. Байдуже, як ми назвемо цей документ, але це має бути чітко розписано, пріоритетність, часові рамки, відповідальність за підготовку тощо. Це має бути чіткий розписаний план. Пане Олексію, а план законопроектної роботи на рік і план на сесію не є
не є от цим планом? Чи має бути саме почергова? Не є в жодному разі, тому що це жодним чином не коригується з роботою Кабінету міністрів. І дуже часто ці плани, про які ви говорите, це просто набір красивих гасел. Наші пріоритети – армія, наші пріоритети – НАТО, наші пріоритети – євроінтеграція і так далі. Це от просто набір красивих слів. А ми говоримо за чіткий план, де будуть назви законопроєктів, коротка суть, терміни підготовки, терміни прийняття, відповідальні тощо. Я не хочу бути оптимістом, занадто романтиком, говорити, що це станеться диво і парламент запрацює, але принаймні я впевнений, що такі механізми, вони дозволять на дещо підвищити якість і темпи законодавчої роботи. Нехай ми наростимо на 10, 15, 20%, але це буде дуже суттєве досягнення парламенту цього скликання. Пане Олексію, це завдання на майбутнє? Чи можна в сьогоднішніх реаліях, коли навіть немає погодженої парламентом урядової програми, говорити про таку спільну законопроєктну роботу? Це можна, такий план можна чітко розписати, погодити з парламентом і прийняти впродовж, я переконаний, місяця, максимум півтора місяці. Чия воля має бути для цього? Такий план – це нормальний робочий інструмент, який потрібно використовувати. І будь-який менеджер професійний скаже, що такі інструменти потрібні. Для того, щоб це було прийнято, потрібно в першу чергу має бути розуміння проблеми і розуміння шляхів вирішення цієї проблеми. А друге, ця проблема вказує, що немає спільної мови між парламентом і Кабінетом міністрів України. І навіть згадайте, по багатьох заявах дуже часто одні ображаються на одних. Парламентарі, в тому числі від партії «Слуги народу», говорять про те, що уряд проявляє неповагу, замість міністрів на парламентські засідання приходять там їх заступники, або не приходять, ігнорують роботу, ухиляються від запитань на годині засідань, на годинах роботи уряду і так далі. Тобто є загальна проблема. І я думаю, що також потрібно дивитися, що ця проблема має більш глибоку природу. А ця природа називається Офіс Президента України, який намагається в ручному режимі керувати урядом. От я пригадую свого часу, на президентських виборах балотувалася така сумнозвісний політик, як Наталя Вітренко. І коли її журналісти запитали: «Наталя Михайлівна, хто буде прем'єр-міністром при президенту Вітренко?» Вона сказала: «Я буду і президентом, і прем'єр-міністром України». От в мене враження, що Володимир Зеленський взяв на озброєння цю тезу, і він намагається бути, або вірніше, його офіс швидше намагається бути одночасно і виконувати функції українського уряду, тобто керувати урядом в ручному режимі. В таких умовах жоден уряд не може бути ефективним. І тому поміняємо завтра пана Шмигаля на більш сильну кандидатуру чи менш сильну, на більш самостійну чи менш самостійну. Якщо Банкова буде намагатись керувати урядом в ручному режимі, будь-який уряд приречений бути слабким. Пане Олексію, але цілком імовірно, що у разі призначення, от як ви говорите, більш самостійної фігури прем'єр-міністром, ситуація може змінитися. Розумієте, якщо навіть призначити, перейти на модель сильного прем'єр-міністра, і Банкова буде продовжувати намагатись керувати урядом в ручному режимі, це призведе лише до одного. Це призведе до постійного конфлікту між Офісом Президента і Кабінетом міністрів України. Тому потрібно знайти природу цієї проблеми. Вона очевидна для експертів, для журналістів, для багатьох громадян. Потрібно, щоб цю проблему зрозуміли на Банковій і намагалися б принаймні частково врегулювати ситуацію. Пане Олексію, стосовно в цілому політичної ситуації в Україні, от зокрема і після останніх санкцій, наскільки парламент сьогодні є тим органом, який здатен знижувати градус напруги або розряджати ту чи іншу критичну ситуацію, з якої потрібен негайний вихід? Знизити градус напруги і розрядити ситуацію, я переконаний, точно, що ні. Тому що парламент перейшов у формат постійного продукування великих і малих проблем, великих і малих скандалів. Тобто це наслідок непрофесійності команди монобільшості, тому що виборчий список формувався в такому стихійному форматі.
І в мене складається враження, що олігархічні групи мали значно більший вплив на прийняття рішень, аніж сама політична партія «Слуга народу», яка принаймні в той час перебувала виключно у віртуальній площині. Тому монобільшість приречена на постійні скандали через непрофесійність, через дрібну корупцію, через відбрак політичного досвіду, через незнання, нерозуміння законодавчої роботи. А ви ж бачили останні журналістські публікації, коли мова йдеться про створення невеликих груп у форматі трьох осіб, які будуть відповідати за різні напрямки законодавчої роботи. Ну, це взагалі нелогічна, ненормальна ситуація. І йдеться про нерозуміння законодавчої роботи. Коли йдеться про роботу над законопроектом, очевидно, що має працювати не двоє і не троє людей, як це пропонується, чи як працює цей механізм. Мають працювати в тому числі експертні групи, залучення вузькопрофільних експертних організацій, мали би проводитись навіть фокус-групи. Тобто, коли соціологи опитують громадян або специфічні електоральні групи на предмет пошуку слабких місць у законопроектах. А тут у нас прийшла команда, яка в форматі трьох осіб налагодить законодавчу роботу. Один з Кабміну, один з банку і з Офісу Президента, і третій із профільного комітету. Так законотворчість не відбувається. Так можна придумати багато цікавих піар-кроків, багато цікавих картинок. Але про якість законопроєктів не може бути мова. Якщо будемо працювати в такому форматі, ми приречені на те, щоб продукувати законодавче сміття. Просто законодавче сміття, коли про якість не може бути й мови. Пане Олексію, а за збереження таких тенденцій ми можемо прийти до політичної кризи і до якогось переформатування парламенту? Ми вже живемо в форматі політичної кризи, вона по-різному себе проявляє, є піковий момент, є певні падіння, але в такому форматі ми перебуваємо. Тому що навіть ті показники, про які ми з вами говорили, що парламент і Кабінет міністрів працюють як конкуренти або як вороги, це також є однією із ознак політичної кризи. Але що стосується законодавчої роботи, мені дуже не подобається, коли влада намагається ділити законопроекти на свої і чужі. Тобто ділити законопроекти за політичними кольорами. І коли ми подивимося на різні дослідження, ми побачимо, що мають шанси пройти через парламентську залу, мають шанси бути проголосованими лише ті законопроекти, де принаймні один з авторів є представник провладної монобільшості. І точно така ж сама нездорова ситуація відбувається на рівні парламентських комітетів. От нещодавно я особисто був свідком, коли на ходу змінили порядок денний лише для того, щоб відкинути один з законопроєктів опозиційного депутата. І хочу наголосити, законопроєкт не принциповий, по якому не може бути різночитань ні у влади, ні в опозиції. Пане Олексію, ставимо три крапки. На жаль, не встигаємо обговорити більше. Дякуємо вам за таку докладну оцінку і аналіз парламентської роботи. Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України, був гостем парламентського включення. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.